Частина функцій, звичайно, що там перейшла на органи місцевого самоврядування, тут наше спільне завдання опрацювати таким чином, щоб ці соціальні пільги, відповідні гарантії зовсім не похитнулися, а дійсно були належним чином виплачені і надані тим особам, яких це безпосередньо стосується. Так само, перш ніж надати слово голові обласної ради, я пропоную вшанувати хвилиною мовчання пам'ять усіх ліквідаторів аварії, які загинули або померли. Дякую.